Вітаю, це програма гість у студії. Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав міський голова рівного Володимир Хомко. Я вас вітаю. в нашій студії. Я вас вітаю. власне. Нещодавно мені на очі потрапила інформація, що рівне увійшло в десятку найчистіших міст України. Це чиє досягнення людей, роботи влади з громадськістю? І взагалі, як проходило це оцінювання, і от, чим рівне заслужило на такий рейтинг? Ну, важко сказати, як проходило оцінювання. Я бачив цей рейтинг. Їх таких рейтингів багато, але у всіх тих рейтингах ми досить, досить на пристойному місці. В цьому рейтингу, про який ви говорите, до речі, ми не в десятці. Ми ділимо четверте місце, ще з чотирьома містами України у нас однакові бали. Очевидно, що це заслуга всіх, хто живе в місті рівному. Менше смітимо, краще прибираємо. Не ідеально, але на фоні України Західна Україна взагалі виглядає досить пристойно, а Рівне завжди історично виглядає добре на фоні і Західного регіону. Тому, мені здається, рейтинг досить об'єктивний, хоча як вони там це визначали, не знаю. Я думаю, ми побачимо, тим більше, що, можливо, будуть вибори, то побачимо дуже багато ще різних рейтингів, в тому числі заказних. А, ну, якщо вже продовжити тему, чим може пишатися наше місто і люди, які в ньому живуть, тема розумних зупинок і обладнання громадського транспорту gps трекерами. Що от ще в цьому році планується? Зокрема, чи вже весь громадський транспорт маршрутки обладнані, і які плани вже на наступний рік будуть? Ви знаєте, я таку зупинку вперше побачив у Любліні років 6 тому назад. Я навіть тоді не мріяв, що ми можемо зробити таке в місті, тому що і з коштами було сутужно. А мова ж йде не про зупинку. Для того, щоб ця зупинка запрацювала, треба, щоб кожен транспортний засіб був обладнаний отим от GPS-трекером, про який ви сказали, які показують, де знаходиться саме тролейбус, з якою швидкістю він їде, все це обраховує і так далі. І якщо по тролейбусах це півбіди, то обладнати це приватні маршрутки було досить складно, але обладнали це колосальні кошти. Пішли всі транспортні засоби місця Рівного, всі обладнані цими трекерами, і тепер ми знаємо їх місце розташування. І головне, навіть не в зупинці, головне те, що ми контролюємо їхню роботу, особливо в той час, коли мало пасажирів. Найбільше нарікань місця Ріну було це на те, що автобуси або не дотримуються графіку, коли мало пасажирів, або з'їжджають просто банально, бо їм це не рентабельно. Тепер у разі такого. З'їзду, просто будемо знімати з рейсів. Уже є приклади, є попередження і таке інше. З тролейбусом трошки легше, їх менше, і крім того, вони підконтрольні нам, тому тут якби ми управляємо краще. А тепер, що стосується зупинки, недавно по одному із каналів чи по радіо, я не пам'ятаю, прозвучало, що стояли там з секундоміром і міряли, коли приїде тролейбус, а він там на секунду чи на дві, вибачаюсь, на хвилину чи на дві, не так приїхав, як показувала угу. зупинка. Принцип роботи цієї зупинки наступний. Комп'ютер обраховує швидкість руху тролейбуса, бачить, де він знаходиться, і прогнозує, маючи відстань до зупинки, через скільки приблизно тролейбус підійде до зупинки. Прогнозує, бо тільки Бог може знати, коли він прийде. Якщо на, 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 на трасі, наприклад, сталася аварія. Очевидно, що цей прогноз не збудеться. Але так у всьому світі, іншого нічого немає. Це найточніше, що є. Тому очевидно, що може бути на хвилину на дві збій. але ж погодьтеся, ви приходите на зупинку, ну, наприклад, десь в районі кладовища Нового, де ми також недавно поставимо, і дивитесь, вам 30 хвилин чекати чи 5 хвилин чекати. Ви ж розумієте, що зовсім по-іншому можна спланувати свій час. Так от, на наступний рік ми плануємо встановити щонайменше десяток таких зупинок. Ті три зупинки, які зараз стоять, вони пробні. І це встановили це якби подарунок місту. Вони місту нічого не коштували. Більше того, фірма, яка встановила gps трекери представник був недавно у мене перед вихідними, і пообіцяв встановити додатково ще три таких зупинки. А ще десь біля десятку встановимо ми. І мені дуже хотілося б одну із перших встановити біля будинку палацу дітей та молоді, щоб дітям було цікаво, бо вони більше до гаджетів привикли, ніж ми. І переробимо трошки табло. Дійсно, табло треба збільшити по розміру і більш чітко написати про що йде мова. Бо людина, яка приходить зі сторони і не пов'язана з такими новими приладами, не може зрозуміти, що цей номер означає, яка на цифри. Тому переформатуємо трошки. Але це ті зупинки, які будемо робити самі. Тому. Процес цей буде до завершення, коли всі зупинки, де скупичуються люди, будуть мати такі табло, щоб людина могла знати, коли підійде транспортний засіб. Ви сказали десяток зупинок на наступний рік. Сказали, що в планах біля ПДМ і заговорили закладовище нове. А є уже звернення від громадян, де вони ще хочуть бачити? Є є звернення від громадян, і діти написали більше того, якщо стосується транспорту, не доказав. В цьому році ми ще купимо п'ять тролейбусів. Два із них вже в тролейбусному управлінні, три ще прийдуть, і е, з Мінська має прийти цей новий тролейбус. Я думаю, десь до 10-го числа планується. Зараз наші люди там у мінську на тролейбусному заводі е, комплектують його, щоб відправити поїздом е, до України. Це буде такий перший на Україні. Ми думаю, що в цьому році ми подивимося, як це все буде. Як це все спрацює? А тролейбуси закупили ще нових. П'ять бивших використання ТР 14, так що відремонтуємо, підфарбуємо і підуть. Місто. Нещодавно відбулася чергова сесія міської ради. Власне, вже традиційно і говорили про бюджет. Яке у нас зараз перевиконання бюджету? І чи складаєте вже якісь прогнози? Можливо, на наступний рік. Безумовно складаємо прогнози. Хоча, скажу, відверто збила з пантелику заява прем'єр-міністра про підняття мінімалки. І тепер, ну, напевно, треба буде ці прогнози свої переглянути. Ніхто ще не знає, як до цього підійти, бо не методичних рекомендацій немає. У нас навіть немає натяків, як це буде виглядати. І чи це буде взагалі, бо в державному бюджеті це тільки пропозиція, його ще немає. Цей бюджет для нас досить успішний. Ми в цьому році маємо перевиконання. Ну, якщо так екстраполювати до кінця року, то так виглядає, що буде не менше, ніж 210-215 мільйонів перевиконання по року. Це дає нам можливість багато чого зробити, про що ми навіть і не мріяли колись. В місяць у нас перевиконання приблизно так від 15 до 20 мільйонів гривень. Це пристойна сума. Але мусимо в цьому році зарезервувати на стадіон, про який ми багато говоримо. В цьому році ще почнемо будівництво, вже провели тендер і вже є фірми, які зголосилися відновити або відбудувати нове соц... управління соцзахисту. Тому що в десятки раз виросла кількість людей, які отримують субсидії, і вони просто не вміщаються в тому приміщенні. Ми розробили дуже гарний проєкт. Це будинок, чотири поверхи на Драгоманова, недобудований. І маємо і кошти, і вже провели тендер. Я думаю, до кінця року почнемо це будівництво. Це там за поліклінікою. Так, uh -huh. за поліклінікою. І це все вимагає, щоб ми якусь частину коштів собі зарезервували на, на ці будівництва. О, ви кажете, оці 200 мільйонів пере виконання чи не підуть вони під кінець року просто в державний бюджет? Чи ці гроші, які заробили ні, місто, залишаться в місті? Державний бюджет завжди зазвичай йшли ті кошти, які нам давала держава. Тоді дійсно вона забирала назад. Чи вони нам місто так і давали? Пам'ятаєте, ми завжди асфальтували під сніг, тому що давали mm. так. Не використаєш, заберуть на ну, і кожен старається хоч якось використати, щоб не забрала держава. Ці кошти підуть в нас в наступний бюджет. Ми їх перерозподілимо в першому кварталі наступного року зробимо окремий перерозподіл, і вони далі підуть в роботу. Так що тут все нормально якраз. Ви заговорили за це зростання мінімалки 3200. Як це може вплинути на міський бюджет? От, власне, бюджет зарплати бюджетникам це міський, на міський бюджет лягає, чи це все-таки держава платить ці кошти? Різні бюджетники по-різному. Частина лягає на міський бюджет, а частина медики, працівники освіти, це мали би бути субвенція з держави. Але мій досвід, ну як мінімум вісьмирічний, підказує, що держава завжди не додає ті коштів. Чому uh -huh. ми завжди обурювалися, завжди воювали з державою? Тому що субвенція на 200 мільйонів, наприклад, дається 180 вісімдесят. 20 мільйонів мусиш перекривати свого бюджету. Я думаю, вам ніхто не скаже, що буде з тим підняттям цієї мінімалки, бо поки що ніяких розрахунків немає. Поки все це ну, вчора виступала по телебаченню пані Продан, яка в відповідному комітеті від партії БПП, і з її слів зрозумів, що і вона не розуміє, як це має бути і так далі. Тому дочекаємось, коли буде це затверджено Верховною Радою, внесено в їхній бюджет, а тоді подивимося, що прийде нам і як скоригувати наш бюджет. Говорячи вже про гроші, ваша, мабуть, найулюбленіша муніципальна програма сталого розвитку. Скільки проєктів цього річ? І, от власне, чи передбачається збільшення коштів на наступний рік на цю програму? Бо я так розумію, з цим законом про ОСББ все більше людей хочуть скористатися муніципальною програмою, аби зробити там капітальні чи поточні ремонти в своєму будинку? Ну, це рік у нас. Фантастичний по розміру. Я пам'ятаю, коли років сім тому ми починали цю програму, то мова йшла там про мільйон, про 800 тисяч. В цьому році сумарно буде використано коштів біля сорока мільйонів. Ну це не порівняно з тим, що було. Приблизно 90 проєктів, із них більше сорока проєктів це утеплення будинків. От навіть поруч з вами, бачите, Пушкіна Сорок. Подивіться, мало того, що цей будинок скоротив свої витрати по теплу, в мене був голова СББ. В 20 разів майже зменшились витрати на от на опалення квартир. Подивіться, як цей будинок ще візуально виглядає. Ну це ж окраса була, він не найгірший, мушу визнати, але є зовсім облуплення. Це ж стане окрасою місто. Уявіть собі, якби все місто було таким чином термомодернізовано. Це було б інше місто. В Польщі так вже є. Тому безумовно ця, ця програма буде фінансуватись. Будемо збільшувати кількість коштів видані цю програму по своїх можливостях. І зробимо так, що всі бажаючі отримали допомогу по цій програмі. Кількість ОСББ різко збільшилася, Тому, очевидно, бажаючи буде набагато більше. Але і задача наша: от ми зараз і громадський бюджет запропонували людям, і ця програма муніципальна. Вона на що розрахована? На ініціативу самих людей. От хотілося, щоб в місті хто той, хто хотів, щоб жив краще. Ну, а той, хто не хоче, вибачайте, ну чим ми можемо допомогти. Влада одна для всіх. Будь ласка, звертайтеся і на громадський бюджет, і на ці програми. У нас є програма 50 на 50 по утепленню, У нас є програма 40 на 60 для будинків, не РОСББ. Тобто маса програм, але нестива повинна бути від людей. І багато будинків тим скористалися. От я недавно буквально навіть грамоти вручав на вулиці, будинок Дружба, колишній ага. гастроном. Все завершили, все повністю. Е, недавно у мене були представники ОСББ Маяк, поруч, все завершили. Навіть собі зробили там дашки над е, під'їздами та інше. Подивіться, зараз от мені чомусь дуже впадає в око. Є будинок Коновальця 7, Вони почали утепляти з е, середини двору. Це було ну страшно будинок глянути. Подивіться, яка краса зараз стає цей будинок, які гарні кольори. Потім будинок на розі Богеявленської і безручка. Колишня чи Черняка. подивіться, які красивий там, де гастронову, яка краса стає з будинку. І таких будинків до, до 40 будинків е, на тому тижні, якщо мені пам'ять не зраджує, ви були присутні на відкритті офтальмологічного відділення в Рівненській міській лікарні. Тоді в інтерв'ю ви зазначили, що завдяки децентралізації. Е, Є зараз можливість виділяти на медицину ну набагато більше коштів ніж було раніше. От скільки було затрачено цьогоріч на медицину, що зроблено, і які плани от на наступне півріччя? Хоча дійсно, все те, що я кажу, це завдяки децентралізації фінансовій бюджетній. У 200 мільйонів це завдяки децентралізації. І ну, якщо ми на медицину раніше давали там півмільйона до мільйона, то в цьому році більше 10 мільйонів, десь до 12 мільйонів тільки на капітальні видатки. Тому це ну, просто не співрозмірні цифри. Ну, ми в цьому році нагадаю, що у нас є 19 відділень в міській лікарні, залишилось одне, де немає євроремонту. І воно буде зроблено найближчі півроку. Тобто, все абсолютно. Далі утеплення лікарні ви оцінили, бачили поліклініку і так далі. Далі асфальту асфальтування території, таке інше. Тобто, я думаю, в нас є всі шанси. Ну, не хотів би бути так виглядати хвальком, але думаю, є всі шанси зробити нашу лікарню однією з кращих в Україні. Враховуючи те, що ну, як вже це таке делікатне слово, розторопний головний лікар, пан Кучеруки досить досвідчений, він там багато пробивав ще гуманітарної допомоги, ліжка привіз і таке інше. Є всі шанси. Ми купили прилади по 2-3 мільйони, про які навіть не мріяли раніше. Власне, таке, як ви зазначили, делікатне питання стосовно обслуговування людей, які не мають рівненської прописки в закладах освіти і в медичних закладах. Вам це питання я пам'ятаю, задавали, і ви закликали людей просто громади до об'єднання з рівнем. Що це дасть цим людям? Тоді що дасть рівно висловлю свою позицію. Я не знаю, скільки мене зараз людей дивиться. Дуже було важливо, щоб те, що я зараз кажу, почули в Обарові в сусідніх селах і навколо рівна. 에... Стоїть питання про об'єднання громад. До мене навіть прийшов після одного з мого виступу, прийшов лист від мешканців Обарова, що в них виникла паніка, що ми хочемо приєднати їх до міста Рівно. Ну, хто, і хто читає закон, розуміє, що без згоди мешканців Обарова нічого не може бути. Взагалі мова не йде не про приєднання, а про добровільне об'єднання. Але от подивіться на таку річ: Ви бачили на вулиці Костромській будується мікрорайон приватний з mm -hmm. того боку на... На... від брами, так званої Рівненської брами. Це будує сусіднє село. А де садики? Де школи? Куди ці всі діти підуть? Де спортивні заклади, де майданчики? Біля агропіробки бачили мікрорайон забудований? Куди ці всі люди підуть? Куди поведуть своїх дітей? Де інфраструктура? Ну дуже просто побудувати будинки. А де, де, де будуть вчитися діти і так і інше? Зі сторони, зі сторони Абарова цілий мікрорайон збудований, зліва, справа, якщо їхати на луз, куди ці всі діти підуть? Хто буде платити за ті дитячі садки? Якщо по школах... Питання може бути частково закрите, або на зарплату, як мінімум вчителям, і таке інше, дає держава кошти. Але дошкільні заклади ми утримуємо за свої кошти. Утримує територіальна громада, а членом територіальної громади є той, хто тут живе і зареєстрований. Дуже очевидно, така ситуація дуже добре вирішена в Польщі, в Італії, якщо хто на заробітки їздив, в Ізраїлі, в багатьох країн, в Америці, ви не поведете в інший дитячий садок. І це треба узаконити законно. Але я до чого веду? Ми можемо це питання дуже добре вирішити. Давайте об'єднуватися. Причому е вигідно це буде для всіх, тому що якщо б ми об'єдналися, то ми б не вели такої хаотичної забудови навколо рівного. Ви знаєте, я з огляду на політичну ситуацію в державі, думаю, що навряд чи ми об'єднаємося. Хай не переживає, не навряд чи. Але це буде погано для всіх. Колись пройдуть роки, діти нас питають, чому ми так по-дурному зробили, чому ми так все навколо забудували. Бо якби було об'єднано, ми зробили спільний генеральний план. Ми побудували десь садик, школу, ну, відкрили два, два дитячих садика, е, дитячих садка в місті рівному. Mm -hmm. Ну, Але ті дитячі садки заповнилися одразу. Пам'ятаєте, жінка казала з Квасилова, що а куди ще поведу дитину? Ну, почекайте, у вас же є свій міський голова, є своя територіальна громада. Я поважаю мешканців Квасилова, нічого проти не маю. Ну, але чому не збудувати свій дитячий садок? Чому ж перти дитину за 15 кілометрів міста рівно? Тому що там немає місця. То давайте об'єднуємося і вирішувати це питання разом. У міста є достатні кошти, і ми могли б спланувати цю територію правильно, де висотна забудова, де дитячі, для дитячої школи залишити місце, де дитячий садка, бо не так просто. Це ж велику територію вимагає. Думаю, що е, навряд чи ми об'єднаємося з огляду на ментальність, на деякі політичні ситуації, навряд чи. Але це буде дуже погано. Дуже ну, власне, якщо не об'єднатись, то ця проблема так і залишиться ну, не вирішена. Так і буде, напевно. Був я в Любліні от зараз. Ми сиділи мери, був мер Луцька. Так, так він таке саме буде робити, як я. І, і Надал буде так само робити Тернополя. Ми ж це спілкуємося, ми ж з мерами mm -hmm. спілкуємося майже щоденно. Е, в Любліні дуже просто. Вони цю територію давно об'єднали. Все, і це питання вирішено. І в будь-якій. Е, Чим далі на Захід, там Німеччина, Франція, давно це все вирішено. Це добровільне об'єднання, вигідне для всіх і для мешканців Барова. Це ж не чужі нам люди. А, власне, повертаючись до. Я вибачаюсь, одну хвилинку, що скажу, а, а ну, Бог з ним з дитячими садками, хоча проблема. А каналізація? А вода, а все інше. А на подача електричної енергії так інше. Ну от каналізація. Ми ледь-ледь шість років вбухали купу грошей, сканалізували царське село для того, щоб не забруднювати свої водоносні горизонти. Ну, а представте, скільки там зараз септиків, і це все йде в ґрунт. Все навколо рівно, все абсолютно, там ніде немає каналізації. Ми живемо всі на одній території, і мешканця Барова і Квасилова і таке інше. Повертаючись до е, останнього засідання сесії рівної ради, було е, піднято питання знову стосовно гуртожитка на вулиці Небесної Сотні, 6А. Що людям робити, е, і що робити з цією будівлею? Ну, штучно, е, штучно створений конфлікт, виключно з політичною метою. Я вам розкажу історію того питання. Гуртожиток цей був завжди, мав статус е маневрового фонду. Тобто селились люди тимчасово, ну, тимчасово у нас було що й по 20 років, але вони не мали е права приватизувати житло, тому що коли виселялись, ми поселяли когось іншого, як правило, там були комунальники. Але той будинок до такого стану, що ми просто почали переживати, що він завалиться. Більше того, ви знайшли, коли робили дослідження, винайшли, що під будинком, Бог знає, з якого дива, бо це в тому будинку багато десятків років, більш довоєнний, е проходить. Колектор конвенційний сточних вод прямо під самим будинком, труба великого діаметру. Довго думали, що з цим робити? Замовили проєкт в державному інституті. Він прийшов до висновку, що будинок аварійний і його не можна ремонтувати, коли люди знаходяться в ньому. Тому з великим трудом мені знач, вдалося знайти тих 50 кімнат. І на 5 ми мали підписати угоду з однією з місцевих фірм, переселити людей туди на 5 років, за них платити ці кошти і за цей час щось зробити з тим гуртожитком. Або це відремонтувати, або зносити, і будувати інші. Ну, втрутилася політична сила, розмурхла людей. Люди, очевидно, не вірять нікому зараз. Я розумію, у них є, ну, є на то причини, щоб не вірити нікому. Тепер е ситуація така: Ну, раз люди, що він аварійний, я дозволю, будь ласка, проводьте ще одне дослідження. Якщо хтось поставить свій підпис, буде відповідати в тому числі кримінально за те, що визнав цей будинок не аварійний. і ремонтувати разом з людьми. Дай Бог, щоб там нічого не сталося. Я за це відповідати вже не буду. Ну але це живі люди. Тому з моєї точки зору, моя пропозиція була абсолютно ідеальна. Відсили людей за п'ять років перемотали гуртожиток і повернули назад. Почали пускати слухи що Там має бути унірмак, яка, ну Все це ну, з пальця висмактано. Там мав бути гуртожиток або відремонтований, або побудований наново. А все інше за п'ять років ми встигли зробити. Тепер це вже неможливо. Люди ну, всі в паніці, ніхто нікому не вірить, тому е, виділили на останній сесії кошти. даємо цим людям, вони самі знайшли фірму. Якщо якийсь інститут зробить висновок, що цей будинок не аварійний, будь ласка, я підписую, приватизуйте, баба з воза коням легше, я за то не несу відповідальність. Але це дурне рішення. Ну навречно цей ж будинок не буде рахуватися в маневровому фонді? Ні, якщо як ми е, в чому тут якби специфіка, якщо будинок аварійний, ми не маємо права дати в ньому по закону, я не маю права підписати на приватизацію квартир. Якби я б задоволений дав приватизувати ті кімнати, щоб місто не відповідало за той гуртур, але не можу, бо закон забороняє. Якщо вони знайдуть якусь експертну організацію, яка прийде до висновку, що він не аварійний, я можу дати їм приватизувати. Я одразу даю їм приватизувати квартири, і далі вони створюють СББ, і далі як впливуть самі по течі, як вони рахують за потрібне. Отака От так. ситуація. Ще раз навмисно ну, політично розмухали людей. Зараз вже ніякі слова до людей не доходять, спілкуватись неможливо. Антагоніст стовідсотковий. Це не перший такий випадок. Політична сила заробила собі там п'ять пару балів. Ну що зробиш? Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас і дякую за цікаву і змістовну розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, це була програма гість у студії. Бережіть себе. До побачення.